У ролику розповім, яка книга обліку доходів стане на сьогодні потрібна ФОПу. Причому поговоримо про загальну та спрощену систему оподаткування. Інформація буде максимально актуальна та корисна, тому додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Сподіваюсь, я вас не здивую, якщо скажу, що ФОПам потрібно вести облік своїх доходів. І це потрібно навіть станом на сьогодні. Причому форма обліку доходів залежить від того, на якій системі оподаткування перебуває ФОП. Є три типи системи оподаткування по відношенню до обліку доходів. Загальна система оподаткування має свою форму обліку. Спрощена система оподаткування з ПДВ, тобто це третя група плюс ПДВ, має свою форму обліку. А всі стандартні ФОПи першої, другої, третьої групи єдинники без ПДВ мають третю форму обліку. Ми зараз їх детально будемо обговорювати. І почнемо ми, напевно, із найбільш складного. Це ФОП-загальник, який має свою типову форму обліку доходів, і він зобов'язаний вести не лише доходи, але і витрати для того, щоб зменшувати кількість податків, яку він платить. Стаття 177.10 Податкового кодексу України каже нам, що ФОП-загальники повинні вести облік доходів та витрат за типовою формою. І справді, така типова форма є затверджена Міністерством фінансів України його наказом від 30 червня 2021 року. Ви зараз бачите цю форму на екрані. В ній потрібно заповнювати всі поля, які ви бачите на щоденній основі. Тобто фактично отримали доходи, записали в книгу. Отримали витрати, записали в книгу і робите це на щоденній основі. Книгу, як раніше, не потрібно прошивати, пропечатувати в податковій. Цього зараз робити не треба. Достатньо її роздрукувати в паперовій формі або мати в електронній формі. Проте положення нам звертає увагу, якщо ви ведете книгу в електронній формі, то в такому випадку ви її повинні вести виключно у формі Excel-таблиці. Тепер давайте перейдемо до єдинників, але почнемо не із звичайних єдинників, а єдинників, які є платниками ПДВ, тобто третя група 3% плюс ПДВ. Для таких підприємців теж є окрема норма Податкового кодексу України 296.1, і в ній вказано, що ФОПи, які є платниками ПДВ і спрощенцями одночасно, теж ведуть форму обліку доходів за типовою формою, яка затверджується Міністерством фінансів. І дійсно, такий наказ у нас теж є, це наказ 405 від 30 листопада 2022 року. Цим наказом затверджена типова форма, в якій єдинники з ПДВ повинні вести витрати і доходи. Правила цієї форми аналогічні як в загальника, записуєте свій дохід та розхід на щоденній основі. Можете вести табличку в паперовій формі, тоді її просто роздруковуєте, прошивати, підписувати в податковій не треба, або в електронній формі з тим самим правилом, що потрібно вести виключно у Excel форматі. Перед тим, як обговоримо форму обліку доходів звичайного єдинника першої, другої, третьої групи, нагадаю вам, що за лінком в описі до відео ви можете придбати шпаргалку для ФОПа на 2023 рік, або також можете взяти участь у марафоні звітності, який, до речі, стартує 17 січня. Всі деталі за лінками в описі до відео. Тепер перейдемо до найцікавішого і обговоримо, а як же ж ведуть облік доходів звичайні єдинники. Без ПДВ, просто перша, друга або третя група, а вони її мають вести. Стаття 296.1 Податкового кодексу України говорить нам, що єдинники, які не є платниками ПДВ, ведуть облік доходів у довільній формі, причому цей облік доходів ведеться на щомісячній основі, не щоденній. Тобто типового положення, яке затверджує якусь книгу або типову форму, немає і бути не може, бо це законом не передбачено. Ведете свій облік доходу у довільній формі. Крім того, не потрібно робити записів щодня, оскільки це не передбачено. Так само не потрібно робити записів жодних витрат. Це не передбачено. Записуємо виключно свій дохід. Як підсумок бачимо, достатньо всього лиш зробити один щомісячний запис, і, до речі, цей запис можна також використовувати для того, щоб відслідковувати, чи часом ви не перевищили ліміти свого обороту. Це може бути корисно. І крім того, спеціально для вас у шпаргалці ФОП ми підготували окремий аркуш, який теж можна використовувати як книгу обліку доходів для того, щоб відслідковувати свої ліміти ФОП і не перевищити їх в результаті року. Тому обов'язково придбавайте шпаргалку, вона вам буде корисна. Але давайте ще декілька слів, як ФОП-спрощенець може вести свій облік доходів у довільній формі. Ну, по-перше, досить велика кількість підприємців доходи взагалі отримують просто на банківський рахунок. Якщо ви їх отримуєте на банківський рахунок, ви щомісяця можете робити виписку з банківського рахунку, і це буде по суті якраз той ваш щомісячний облік доходів, оскільки в підсумковій виписці буде показано, скільки ви заробили за місяць, цього більш ніж достатньо. Так само велика кількість підприємців отримують доходи просто по касовому апараті і більше ніяк не отримують, і в такому випадку можна формувати щомісячний звіт з касового апарату, де теж буде підсумкова сума ваших доходів. Якщо ви міксуєте дохід з банку, а також дохід готівковий, наприклад, через РРО, тоді, звичайно, вам, напевно, ще треба завести якусь Excel-табличку, в якій підсумовувати готівкові і безготівкові доходи. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на моє наступне відео, в
якому я досить детально розповів про податки ФОПа у 2023 році. Обов'язково переходьте, побачимось в наступному відео.